Законами України та іншими нормативно-правовими актами забезпечено належні умови для призваних на строкову військову службу громадян України. Однак спробуємо дізнатися, як це працює в реальному житті. Що стосується соціального захисту, то це 4450 гривень одноразової допомоги при призові, 400 гривень грошового забезпечення, але наголошую, людина одягнута, обута, накормлена і розміщена. За умови офіційного працевлаштування протягом часу проходження строкової служби, за особою зберігається її робоче місце та середній заробіток. Якщо ми його призиваємо з підприємства, установи, організації, де він офіційно працює, то за ним зберігається середньомісячне грошове забезпечення протягом всього періоду служби. Якщо це людина з вищою освітою, то це рік він служить, за ним зберігається рік і грошове забезпечення. Якщо без вищої освіти, то півтора року. Тобто це такий потужний, як кажуть, грошовий поштовх, тому що є молоді люди, які звільняються, мають за середню місячну, за півтора роки до 100 тисяч на карткових рахунках. Соціальне забезпечення родин військовослужбовців строкової служби може здійснюватися органами місцевого самоврядування у вигляді різноманітних програм, але обов'язкової вказівки на це немає. Можливо, у якихось областях є якісь програми, але це залежить від районного рівня керівництва. Створюється програма на виділення дров, опалень малозабезпеченим сім'ям. Якщо ця сім'я дуже малозабезпечена, то ми таких людей не призиваємо. Якщо він старший син в сім'ї, і там є 6 дітей ще, і мама одинока або хвора, то ми комісію приймаємо рішення і надаємо відстрочку. Підтримка держави для строковиків виявляється в тому, що їм забезпечують одяг, техніку для навчання та керівників, які навчатимуть і контролюватимуть їх протягом проходження служби. Він завжди під контролем, у нього є командир, який постійно дбає за ним, як другий батько. Це є контроль, це є допомога держави. Ми не забрали їх для того, щоб вони виконували якісь інші функції. Вони виконують функції згідно законодавства України, вони готуються до оборони держави. Їм присвоюється військовий якоїсь спеціальності, їх навчають те ж саме професіонали, спеціалісти, які отримують за то грошове забезпечення. Держава витрачає кошти на техніку озброєння і майно, яке їх одівають. Тобто це в комплексі. Значно більше пільг в порівнянні зі строковими військовослужбовцями отримують контрактні. Строкова служба в зону ООС не направляється. Тобто це молоді хлопці 18-27 років. Контрактний – це вже сформована особистість, яка усвідомо підписує цей контракт, приймає для себе рішення, і він направляється в зону ООС своєю військовою частиною. Кожен рік, майже на півроку, вони там виконують задачі. Військовослужбовці перебувають на повному державному утриманні, розміщуються в казармах, отримують форму та харчуються за рахунок державних коштів. Однак про раніше передбачені пільги мова не йде. Якщо ви служите строкову службу, тобто претендувати на житло, на безоплатний проїзд? Ні, законодавство на даний момент не передбачено. При призові хлопець отримує одноразову грошову допомогу в розмірі 2 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб. На сьогоднішній день ця сума складає 4540 гривень. Наскільки я знаю, дуже мало забезпечений строковик порівняно із цінами, із ростом цін і малими прибутками взагалі, а строковикам то більше треба. В наш такий час зараз, можна сказати, військовий стан. На додаткові особисті потреби військовослужбовцям строкової служби щомісячно виплачується сума до 450 гривень. Це вкрай мало, вважають місцеві. Строковики в першу чергу мають бути забезпечені понад усе і обов'язково має бути звернено увагу на їх родину. Обов'язково. Проживання в першу чергу. Звичайно, і пільги, і все, що має бути. Держава багато про це говорить, багато приймає законів, але, наскільки ми знаємо, ці закони дуже мало мають місце насправді в житті, в реальному житті. 450 гривень недостатньо, маловато. За час служби вони забезпечуються їжею, також форма. Все, але для своїх теж потреб воно має бути. Сім'ї треба притребувати, обов'язково.
Тож соціальне і матеріальне забезпечення військовослужбовців строкової служби залишає бажати кращого. Держава забезпечує їм основи для життя протягом її проходження. Однак на сьогоднішній день в цих службовців і їх сімей практично немає пільг. Попри все, проходження строкової служби є обов'язковим для кожного громадянина України.